Друзі, привіт, дякую, що ви з нами. Наш ефір триває. Найближчу годину для вас в цій студії працюють Олексій Гомон, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Угорський уряд вирішив порадитися зі своїми громадянами, порадитися в кавичках, щодо різних політичних аспектів. І почав опитування своїх громадян. 11 запитань, причому аж 4 стосуються не Угорщини, а України. Скажімо, ось таке. Брюссель хоче надсилати Україні більше зброї. Брюссель зайняв провоєнну позицію і вже витратив понад 5 мільярдів євро на розвиток української армії. І остання пропозиція – виділити ще 20 мільярдів євро. Кінець цитати. Угорцям пропонують висловитися. Бажають вони чи ні, щоб ЄС озброював Україну? Або взагалі ось таке. Усе частіше лунають голоси, щоб Україна стала повноправним членом ЄС, попри те, що там іде війна. Чи хочете ви, щоб Україна увійшла до ЄС і отримала його кошти? Як пише видання «Європейська правда», це запитання дуже пом'якшили, бо спочатку воно звучало так. Увага. Чи погоджуєтеся ви на те, щоб Україна, в якій йде війна, стала повноцінним членом Європейського Союзу і принесла війну вам на поріг. Кінець цитати. Чимало експертів називають опитування уряду Віктора Орбана маніпулятивним, бо негатив до предмету обговорення закладений уже в самих питаннях. Ну а влада Угорщини запевняє, що плебісит неофіційний, і вона начебто просто там радиться з населенням. Про причини та наслідки, зокрема такого явища, будемо говорити з Русланом Роховим, політтехнологом, який завітав до нас у студію. Вітаємо, пане Руслане. Дякую, що Вітаємо. Ви з нами. В нас на зв'язку є ще наші гості, і ми раді їх представити. Олександр Левченко, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія, долучився до нас вже. І Роман Єделєв, юрист-міжнародник, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету імені Тараса Шевченка. Дякуємо, що вітаємо ви з нами. Вас, панове. Пане Руслане, давайте, звісно, розпочнемо з вас. Ви велику шану нам віддали і прийшли до нас сюди. Наскільки, от знову ж таки, так, цей хід Орбана, який нині демонструє, ну так, україноскептичну позицію, він може мати, ну, скажімо так, наслідки. Так? Ми розуміємо, що, скоріш за все, більшість людей, які візьмуть участь в цьому опитуванні, зокрема, зважаючи на такі маніпулятивні запитання, висловляться не на користь українського вступу до Європейського Союзу. Чи матиме це голосування, в принципі, якісь наслідки для нас? Дане голосування дуже нагадує плебісцит, який організовувала партія ПІС водночас з парламентськими виборами в Польщі, з тим, щоб мобілізувати власного виборця. Ми бачили, що явка там була недостатньою, і фактично він не відбувся по причині недостатньої кількості учасників. Люди, які йшли голосувати на парламентських виборах, вони водночас в половині випадків не голосували на референдумі. Тут виглядає так само, що даний референдум уряд Орбана хоче використати для того, щоб підвищити свої переговорні позиції з Брюсселем. Для мене виглядає процес, який сьогодні відбувається, торгівлею за європейські гроші. Мовляв, Угорщина апелює до Європейського Союзу. Дивіться, ви нам там заморозили кошти. Якщо ви хочете, щоб ми дали добро і не блокували підтримку України, будь ласка, відновіть фінансування офіційного Будапешта. І фактично зараз це питання фінансування є ключовим для них, адже величезні гроші зависли, які мала отримати Угорщина. І сьогодні, коли в них є голос і в умовах прийняття рішення консенсусного, від них залежить, чи буде рух далі, чи не буде, вони б намагаються розіграти цю карту для того, щоб отримати фінансування. Щоб їх не звинувачували. Виникає питання, вибачте, чи піде на це Європейський Союз? Чи вдасться і Угорщині виторгувати для себе ці гроші? Тут питання, наскільки сильно в них є засоби протидії. Ми ж розуміємо, що в умовах консенсусу, без реформи системи прийняття рішень, Угорщина реально може заблокувати процес. Тому вони будуть з ними домовлятися. І, вочевидь, цей референдум – це спосіб переконати Брюссель, що це не позиція Орбана або його партії, мовляв, це хоче населення країни. Мовляв, угорці це розділяють, тому вони цю позицію відстоюють. Я думаю, що саме для цього, а нічого іншого, вони це роблять. І спосіб формулювання питань, маніпулятивний, який мав би спонукати учасників цього референдуму прийняти те рішення, на яке розраховує уряд Орбана, якраз і говорить про те, що це якась спосіб тиску на Брюссель. Вдасться чи не вдасться, це ми вже побачимо зовсім скоро. В грудні у нас буде питання Євроради щодо дозволу чи не дозволу початку перемовин з Україною щодо вступу і з Молдовою також. Це два питання, які сьогодні основні на порядку денному в Європейському Союзі. Ну, давайте я перефразую просто тоді ще своє питання. Наскільки Європейський Союз зацікавлений в тому, щоб сказати Україні так 14 грудня для того, щоб
бути згодним на те, щоб дати Угорщині ті гроші, які вона хоче. От якраз ми побачимо. Якщо рішення буде так, значить домовились. Якщо рішення буде блокуватися, значить не домовились. Все залежить від того, наскільки позиція з європейських еліт сьогодні на стороні України. І якщо це дійсно потужна позиція для того, щоб дати руку допомоги Україні, з тим, щоб сигналізувати, що цей процес незворотній, вони, на жаль, будуть вимушені домовлятися з урядом Угорщини, тому що ну, в них є способи вплинути на рішення. Ну, ви не хочете прогнозувати, відповідати за тим, що ви бачите. Бачите, з останніх подій, з останніх заяв, да. От. Ми пам'ятаємо гостру риторику, коли було питання НАТО, стояло по країнах Скандинавії, як цю ситуацію використовувала Туреччина. Зрештою, ми бачили, що Туреччина прийняла позитивне рішення, там в них ряд був питань, які їх цікавили, зокрема по F-16. Мені здається, що ми маємо абсолютно подібну ситуацію, коли, розуміючи, що це серйозна питання, яке стоїть на порядку денному, і тут є можливість тиснути на Брюссель для того, щоб отримати бажаний результат, Угорщина зробить усе від себе залежне, щоб максимум для себе отримати за таке голосування. Пане Олександре, ви були послом у Хорватії. Хорватія межує з Угорщиною одним з своїх кордонів. Що скажете про цей народ, про його теперішнє керівництво? Власне, для чого був організований цей референдум? Чому питання такі маніпулятивні? І чи взагалі угорці вони приходять на подібні плебісцити, на подібні заходи? Чи беруть в них участь? Ну, зрозуміло, що питання таке висувається для того, щоб такі заблокувати Україну, щоб були якісь аргументи в дискусії з Києвом, з Брюсселем. Тому, на жаль, таке формулювання сприятиме тому, що більшість, хто візьме участь у референдумі, мабуть, вискажуться так, як хоче, власне, Віктор Орбан. Між тим, кількість, яка вийде на це опитування, теж важлива. Якщо це буде в рамках 15-20%, то спиратися дуже сильно на такий референдум, хоча він знову ж таки консультативний, начебто Будапешт, то буде не дуже з руки. Між тим, підтримуючи ідею того, що Будапешт торгується з Брюсселем щодо розмороження коштів, у нас же ще одне питання і проблема – це те, що нам Угорщина висуває як ультиматум вирішення питання щодо угорської національної меншини, тобто внесення зміни в закон про мови, про освіту, і від цього ж вони не відмовилися. Тому частина відносин на лінії Київ-Будапешт. Ну, треба сказати, у нас мало чогось згадують, але ж в середині 90-х ми таки дали ці всі пільги у угорській меншині. Тоді нас Будапешт дуже підтримував на євроатлантичному, євроінтеграційному полі, в двосторонніх відносинах. А фактично ми самі відмовилися від того, чого досягли домовленостей в 90-ті роки. Будапешт на що грає? Погіршення стану національних меншин не вітається Радою Європи і Венеціанської комісії. Тому у нас та є своя аргументація, що, на жаль, роки останні показали, що угорська меншина фактично не знає української мови, не інтегрується в українське суспільство, а фактично переїжджає на місце проживання до Угорщини. Це стан справ не зовсім нормальний, його треба якось виправляти, це наші громадяни. Між тим, ось це питання, як я розумію, до кінця ще не вирішено, і крім коштів, які заморозив Брюссель, це питання цим прапором розмахує Віктор Орбан студія. Насправді, питання тут, напевно, не лише, можливо, в Угорщині, пане Руслане, чи лише в ній. В нас які ще можуть бути, скажімо, перепони для того, щоб отримати оце бажане так 14 грудня від Ради Європи? Ну, вочевидь, що всі країни-сусіди будуть виставляти власні
побажання, переговорні позиції. Очевидно, можемо приклади якісь. Ну, Угорщина, це зрозуміло, це питання вже озвучив колега. Питання меншини, питання угорської мови в законі про освіту, питання культурні і так далі. Словаччина буде наполягати на своєму переліку питань. Ми бачимо, що і словаки, і поляки в частині економічного блоку інтересів в дискусії. Ми спостерігаємо вже не перший тиждень блокування кордону, перевізників. До цього ми бачили протести фермерів. Виходить, що українська продукція аграрна, українські компанії, які відносно малих фермерів є більш потужні і більш конкурентні, склали їм труднощі і змусили їх опускати ціну, конкуруючи з українським бізнесом. Вони бачать, що це їм складно, і тому вимагають від свого уряду створення кращих умов для себе. І вочевидь, ті сили, які орієнтуються на них, як на свій електорат, були сприяти підтримці. Це була партія «Право і справедливість», яка взяла перше місце, але сумарно в неї недостатньо голосів, щоб формувати коаліцію. Це була також партія «Конфедерація». Проте, разом з тим, якщо ми подивимося на нову коаліцію трьох партій в Польщі, в них є ПСЛ, польські селяни, які також орієнтуються на фермерів. Це частина електорату їхня. Вони, як члени коаліції, також будуть продовжувати свою політику підтримки своєї цільової аудиторії. Це означає, що такої романтичної підтримки, бо ми на стороні добра, не варто очікувати. Буде раціональна дискусія про інтереси взаємні, про взаємовигідне партнерство, про спільний пошук шляхів вирішення проблеми. Очевидь, можна було б дискутувати про там інвестування в інфраструктуру портову Польщі з боку українського бізнесу, щоб спільно здійснювати експорт і те зерно, яке заходить на ринок Польщі, йшло виключно транзитом, а не розповсюджувалося на їхньому ринку, відповідно чинучи тиск конкурентний на їхніх гравців. Це могло б зменшити тиск і багато інших. Говорили про те, щоб завести вузьку колійку на територію України, робити хаб, щоб ми залізницею вивозили прямо в порти, не навантажуючи чи інфраструктуру наявну Польщі тощо. Тобто країни, які межують з нами, мають давні питання в сфері інтересів, чи то економічних, чи то політичних, чи то історичних, в сферу впливу електорально цієї теми на вибори в них, обов'язково будуть підняті. Це абсолютно неминуча історія. Пане Романе, повертаючись до плебісциту в Угорщині, власне, до тих запитань, з яких половина, вважаємо, половина, вона присвячена саме Україні. Власне, чого Україна зараз так муляє Угорщині, особисто Орбану? Перш за все, трішки заспокоїтися і зрозуміти, що мова йде про опитування, мова йде не про референдум, не про плебісцит, ми говоримо не про щось правове, а про можливість уряду дізнатися думку своїх громадян. Далі ми маємо подивитися, як партія Орбана використовувала цей механізм раніше. Тому що це вже не перше опитування. Ми можемо подивитися, скільки угорців зазвичай в них беруть участь і наскільки успішно партія Орбана може використати результати цього опитування, наприклад, на рівні Європейського Союзу. Опитування були, рівень участі, як казав колега, коливається в рамках 15-20%, і Орбан потім на засіданнях Європейської Ради, представники Угорщини в Раді міністрів Європейського Союзу говорять, що ось це не наша позиція, це позиція всього угорського народу. На рівні Європейського Союзу звикли вже до таких маніпуляцій зі сторони угорського уряду. На рівні Європейського Союзу чітко розуміють, навіщо такі опитування проводяться. І ставлення до цих опитувань, воно очевидне. Нам в Україні потрібно розуміти, що угорський народ нам не ворог. Так, угорський народ не проти того, щоб Україна приєдналася до Європейського Союзу. А те, що нинішній уряд Угорщини робить такі дії у власних інтересах, так, прикриваючись національними інтересами Угорщини, це вже інше питання, на яке ми, на жаль, вплинути не можемо. Так само, як ми не можемо заблокувати ось це от опитування. Далі.
Справді, мова йде про те, щоб отримати фінансову допомогу від Європейського Союзу. І тут ми маємо розуміти, що Угорщині значно вигідніше погодитися на те, щоб з Україною почалися переговори про вступ. Тому що під час переговорів про вступ у Угорщини буде щонайменше 100 можливостей підвісити ось ці переговори і щось виторгувати собі зі сторони Європейського Союзу. Тому, тут бачите, це ж не останнє рішення, на жаль, на нашому довгому шляху до членства в Європейському Союзі. Тому я впевнений, що Орбан, ну і практика доводить так, що вони завжди намагаються собі щось виторгувати. Здебільшого Європейський Союз йде на певні поступки, але жодного разу Угорщина не голосувала от відверто, щоб заблокувати певний прогрес в європейській інтеграції України. Я маю глибоке переконання, що воно так буде і цього разу, тому що ця гра на підвищення ставок, вона хороша до певного моменту. Так? І коли ви маєте там через 2-3 місяці знову грати в цю ж саму гру, так, то доцільно маленькими-маленькими кроками просуватися вперед. Проте не потрібно забувати і про фактор Російської Федерації. Так, ми не знаємо, наскільки тісно партія Орбана... Пане Романе, власне, так, не видається вам, що ці запитання складали, можливо, в Кремлі? Тут, ну, така рука московських політтехнологів, вона відчувається, так? Тому що настільки відверто от в лоб питати питання, це, звичайно, не схоже на наші уявлення, так, про європейську політику. Саме все ж таки, як ще загулювати нам хочеться ці питання, цілком можливо. І це от другий аспект, чому Орбан може вдаватися до цього опитування, щоб показати Москві, що вони роблять все, що можуть, що вони готові блокувати євроінтеграційні процеси, але далі тут теж починається дипломатія, що от ми, звичайно, на вашій стороні, ми хочемо вам якомога більше допомогти, але ж ви нас зрозумієте, нас в Брюсселі змушують, і тому ми не мали іншого вибору, крім як погодитися на відкриття переговорів про членство України і Молдови з Європейським Союзом. Тому тут дуже складно, насправді. І якщо у угорців був такий механізм вдатися до такого опитування, то очевидно, що вони до нього вдалися. Вони від цього опитування отримують більше плюсів. Нам потрібно... Ну, ми ж не можемо перемогти орбанівську машину пропаганди, так? Тому немає шансів в тому, що ті люди, які візьмуть участь в опитуванні, вони скажуть, що ми боїмося членства України в Європейському Союзі. Але ми маємо на рівні Європейського Союзу показати, що це таке саме опитування, як раніше проводилося в Угорщині. На рівні України ми маємо показати, що це не весь угорський народ, і це не думка угорського 15-20% народу. 15-20%, так, народу. Далеко не весь, справді. І на рівні інших держав-членів Європейського Союзу нам вже потрібно запускати ось от компанію з комунікації. Чому їм буде вигідно від того, що Україна є членом Європейського Союзу? От якраз давайте далі про це поговоримо, пане Руслане. От ви назвали, наприклад, кілька проблем, з яким може стикнутися Україна для того, щоб отримати підтримку навіть сусідів на своєму євроінтеграційному шляху. Так, про Угорщину поговорили, там Польща, зерно, тощо, транзит. На даному етапі, от якщо ми говоримо зараз в контексті 14 грудня, коли ми маємо отримати, ну, скажімо так, зелене світло на продовження нашого шляху. У нас залишилося дуже мало часу для того, щоб вирішити ці проблеми. Зараз, на цьому етапі, це має керівництво Європейського Союзу, наприклад, комунікувати з цими країнами, в яких є претензії для того, щоб вони дали своє «так». Чи Україна тут теж зараз, буквально там за 2 тижні, може ще щось зробити? Чи тут все лише від того, що запропонує Єврокомісія? Урсула фон дер Ляйен приїжджала в Україну і спілкувалася з українським керівництвом. Я думаю, що в тому числі всі вузькі місця обговорювання. Я думаю, Єврокомісія, яка постійно на комунікації з країнами-членами, добре розуміє градус заміру
по різним країнам, хто більше так, хто більше вагається і потребує якихось додаткових аргументів, чи то з боку Європейської комісії, чи то з боку України. Я думаю, що і наш профільний віце-прем'єр-міністр також розуміє ситуацію і цим займається. Тут, я думаю, оскільки дискусія, насправді, яку піднімає Орбан, вона більше не спосіб впливнути на Україну. Це яскравий меседж, що вони вимагають від Брюсселя своїх грошей, які вони вважають своїми. І тому вони використовують цю позицію. Я ж не випадково проводив кореляцію і аналогію з Туреччиною, яка так само на початках виглядала, що вона буде блокувати, але блокувала до того моменту, допоки не отримала бажане те, що вона хотіла з боку країн-членів НАТО, зокрема Сполучених Штатів. І потім вона, ми бачимо, дала позитивне своє рішення. Я думаю, що тут аналогічна ситуація, тут колега абсолютно вірно говорить, я з ним погоджуюся, що вони будуть піднімати ставки з тим, щоб домовитися з Брюсселем, а для і водночас їм треба показати Москві, що, ну дивіться, ми докладали зусиль. І кажуть, покірне телятко двох мамок смокче. Ну тут ситуація, коли вони якісь ресурси і бенефіти отримують з боку Москви, і водночас продовжують торгівлю з Брюсселем. Кажуть, ну дивіться, ну тут ж розумієте, що суспільство наше підтримує таку позицію, але ми готові закрити на це очі, ми ж розуміємо, що це дурачі голосування, але ми хочемо тоді мати поступки з боку Брюсселя, щоб пояснити своїм виборцям, що ми мусили це зробити, тому що водночас вони отримують другий раунд таких переговорів, де в нас будуть човникові перемовини вже між нами, офіційним Києвом і офіційним Будапештем. Тут вже буде торгівля інтересами між двома країнами, де вони будуть загинати пальці і говорити про ті самі питання освіти для угорців, питання. Але це потім. Зараз це вимоги до Європейської. Зараз це йдуть фактично торгівля з Брюсселем. От ми просто хотіли, щоб наші глядачі це правильно зрозуміли. Дякую за це. Пане Олександре, але якщо говорити, наприклад, про російську історію в цьому всьому, в проведенні цього опитування, наскільки воно може бути цей, ну, окей, домовились, не будемо називати плебісцитом, не будемо називати його референдумом, бо справді юридичних наслідків, як бачимо, це не понесе, але все одно Росії, Кремлю, особисто Путіну, окрім потіхи, це опитування може принести якусь користь? Можливо, взагалі результати будуть на шкоду? Ну, як сформульоване питання, то там гарантований успіх. От. І ясно, питання в тому, що було менше кількість, які вийдуть на це опитування осіб. Між тим, ну добре, звичайно, говорить, що це не весь угорський народ, але Орбан представляє більшість угорського народу, тому що він виграв і досить переконливо на виборах. От вам і вся позиція, розумієте? І сподіватися на те, що там Брюссель щось дасть Угорщині і все в порядку, я б не самозаспокоювався. А скажіть, будь ласка, якщо нас всередині грудня заблокує Угорщина, то хто винен? Путін, Орбан, Брюссель чи хтось в Україні? У вас є відповідь? Питання ж, якщо раптом таке питання станеться? Питання ж нормальне, да? Угу. Чи там Орбан винний, там Москва винна, і так далі. Значить, треба проробляти питання, що він буде блокувати. І мати це вже варіант. Залишилось там нещасних 2,5 тижні. І у всякому випадку на двосторонньому рівні ще треба, мені здається, щось робити. Було б як добре, Україна? Як, що кажуть, Україна може робити за ці два тижні? Да. На що впливати? Ну, це значить розмовляти активно з Брюсселем, розмовляти десь з Будапештом і так далі, по каналам, які є дипломатичні, тобто не публічно і так далі. І в кінці кінців вияснити, що ж, як же вони будуть діяти. Тому що буде дуже прикро, якщо не буде цього позитивного рішення. І тоді треба розуміти, що Орбан то орієнтується на Москву і Кремль. Ми це знаємо дуже добре. І так, що він там щось зробив крок в сторону Москви, а потім раз нас так пропустив, та ні, Росія так не грає, розумієте? Росія, якщо грає, вона грає по-серйозному.
Якщо вона щось йому дає, вона йому дає по-серйозно, інакше може забрати. Пане Олександре, можна я наостанок пряме питання? На як називається той гачок, на якому тримає Угорщину Росія? Тобто, ну, за рахунок чого Угорщина, політичне її керівництво, займає таку позицію про, ну, скажімо так, про кремлівську, так, скептично українську? Що їм запропонувало? Це гроші, це ресурси? Буквально, от я хвилинка, ваша думка. Ну, очевидно, що гроші, ресурси – це будівництво другої черги атомної електростанції ПАКШ. Це як-ніяк 12,8 мільярдів євро. Розумієте, про що йдеться? Яка сума? А те, що вони фінансують таємно, ми ж навіть і не знаємо. То, що фінансують, це точно. Про те, в якій кількості і так далі, можна тільки дивитися, як Орбан себе поводить, і сіярти, і так далі. Тут сумнівів нема. Але, підкреслюю, нам треба бути до цього готовим. І я б ще щось спробував би поговорити з Угорщиною, переговорити з Брюсселем. Так, був Шарль-Мішель тут, деякі речі проговорились. Але я з того, що там були висновки, не переконаний, що нас там запевнили, що все буде 100%, як було б дуже добре. Я б колезі нагадав би, він згадує Туреччину, так от Угорщина не пропустила Швецію в НАТО, розумієте? Не треба Туреччину, от одна країна не пускає в НАТО, і Швеція ще не в НАТО. От уявляєте, блокується Україна, і Україна нічого не починає з грудня цього року. Ситуація не дуже приємна, але ми до неї йшли, ми розуміли, про що йдеться, і тому треба бути готовим до декількох сценаріїв студія. Дякуємо, пане Олександре. Олександр Левченко, надзвичайний повноважний посол України в Республіці Хорватія, 10-17 роках, долучався до нашого ефіру. Спасибі. Пане Романе, бачимо, що пан Олександр достатньо скептично ставиться до того, яке рішення пролунає, зокрема, від Угорщини 14-15 грудня в Брюсселі щодо України, щодо її кандидатства. Ваші очікування, чи справді нам треба готуватися до гіршого? Ну, на мою думку, що це ж не перше рішення, яке могло бути заблоковано Угорщиною, так і раніше цього не сталося. Плюс це не останнє рішення, яке вимагається від Угорщини на нашому шляху до членства в Європейському Союзі. Це важливий етап. Беззаперечно, але він важливий більше політично, бо далі роботи стає лише більше і більше. І проблем, які виникатимуть на переговорах із державами-членкинями ЄС, із самим Європейським Союзом, буде більше і більше. Тому, звичайно, нам потрібно проробляти всі можливі варіанти. Так, я не можу собі уявити, що рішення буде негативним. Якщо буде відчуття, що не вдається досягнути консенсусом позитивного рішення, то це питання буде перенесено на пізніше, так? Тому що не буде відмови у початку переговорів, це рішення може бути перенесено. І це буде найгіршим варіантом для нас. Звичайно, що ми маємо бути готові. Пане Романе, до цього, а чим воно може бути гіршим? Поясніть, будь ласка, перенесення на який термін тоді? Це на березень, на квітень, тоді, коли ми насправді чекаємо вже рамку для переговорів? Ну, тут же ж про терміни буде говорити складно. Ми взагалі говоримо про гіпотетичний сценарій, який мені особисто видається мало ймовірним. Угу. Тому що, ну, практика говорить про інше, і попередні дії Угорщини, вони говорять про інше. Проте ми маємо розуміти, що все одно з Угорщиною доведеться домовлятися. Нам доведеться йти на не дуже популярні кроки, зокрема в частині гарантування і розширення прав угорської меншини в Україні. І виконувати ті рекомендації Венеційської комісії, які нам видаються занадто обтяжливими. Це все можливо. Просто що нам треба рухатися поступово. Так, ну, пане Романе, я в минулому ефірі згадував, що Македонії навіть довелося змінити назву на Північну Македонію, то, в принципі, у нас ще не така складна ситуація. Абсолютно. Абсолютно правильно ви говорите.
це дуже складний процес, це дуже довгий процес. І з Угорщиною ми будемо ще мати велику кількість проблем. Але, ну, на мою думку, от в таких глобальних речах, так, Угорщина не буде голосувати як одна держава, тому що НАТО там трохи інша ситуація. Тут от якраз, пане Романе, ви прекрасно перекинули місток до нашої наступної теми. Зараз будемо про це якраз говорити, про наш шлях не лише до Європейського Союзу, до і Північно-Атлантичного альянсу. От, пане Роман, до вас зараз повернемося, пане Руслан. Тут ми бачимо до шляху до Євросоюзу, ми окреслили проблеми, з якими може стикнутися Україна і які доведеться, можливо, вирішувати шляхом компромісів. Ми розуміємо, що в питанні Північно-Атлантичного альянсу є певні компроміси, які вже пропонують щонайменше попередні керівники НАТО, так, зокрема, про частковий вступ до альянсу, навіть попри війну. Так. Скажімо, чи буде шлях, давайте для початку загальне питання, шлях до НАТО складніший, наприклад, ніж наш шлях до Європейського Союзу? Чи він просто різний, наприклад, і тут не можна порівнювати, як вважаєте? Це буде однозначно складніший, тому що при наявності військових конфліктів на території потенційного члена це фактично унеможливлює процес. Ну, згідно статуту, так. Так, тому, власне, те, що колишній керівник запропонував, власне, мабуть, як таку ідею, да? Тобто він не повноважний, я переконаний, ніякої сторони, але те, про що говорять не публічно, от він наважився сказати публічно. Це, власне, спроба подивитися на реакцію, а чи готові до альтернативних пошуків відповіді на історію зі шляхом, тому що в даних обставинах, допоки не буде припинена війна, то говорити про безпеку і гарантії безпеки для країни неможливо. А у нас війна, і нам потрібна безпека. Виходить, що ті, хто могли б надати її, її не дадуть по причині наявності війни. І тут така патова ситуація, яку треба якось вирішувати. І, власне, те, що Расмусен озвучив, це, власне, було спроба поміряти суспільні настрої. Тому що, на жаль, в Україні ми мали в тому числі і внутрішню пропаганду, яка там перші місяці була виправдана, що нам все добре, все вдасться, свини-собаки програють, ще чуть-чуть і в Ялті буде мити ноги в Чорному морі. Але, ну, ми бачимо, і в тому числі з колонки головнокомандувача пана Валерія Залужного, що, ну, у нас є серйозна потреба в цілому переліку ресурсів, техніки, боєприпасів для того, щоб ми знову могли домінувати на театрі бойових дій. Наразі ми його не маємо, ми залежні від наших партнерів, тому тут питання домовленості є в будь-якому випадку, допоки ми самі не набули спроможності покривати власні видатки. Це ми говоримо тільки про озброєння. Ми розуміємо, що у нас є 45% дірки в бюджеті, в частині доходів на наступний рік, які ми будемо також закривати шляхом кредитів та запозичень безповоротної допомоги. І все це говорить про те, що ми маємо вже сьогодні думати про те, як набути власну спроможність вирішувати наші проблеми. Бо сьогодні ми фактично всіціло залежимо від партнерів. І тут ми хочемо чи ні, ми мусимо домовлятися з ними, узгоджувати позиції. Якщо вони відрізняються від наших, то потрібно працювати з мотивами, створювати в них інтерес, підтримувати нашу позицію, розуміючи, що ми живемо в демократії, і особливо наші західні партнери, вони залежні від суспільних настроїв. Це значить, потрібно працювати суспільною думкою в країнах наших партнерів, тому що від того, як вважають виборці, буде залежати, як буде вважати їхній уряд чи президент, якщо в них форма президентська. Все це має значення. Ми розуміємо, що наступного року ми маємо 40 різних виборів в різних країнах світу, які будуть впливати і як електоральний процес на поведінку влади, і, можливо, на зміну влади в результаті волевиявлення. І все це буде впливати на те, як будуть відбуватися події в Україні. Так, війна йде тут, в нас, але як вона завершиться, залежить від того, як ми домовимося з західною коаліцією, яка нас сьогодні підтримує. Тому я б не розглядав окремим пазлом там євроінтеграцію, окремим пазлом НАТО. Потрібно розуміти, що ми маємо сьогодні геополітичний конфлікт між віссю зла, яка є там, да, Іран, Російська Федерація, Північна Корея, їхні маріонетки, там Хезболла, Хамас і так далі, інші терористичні організації, які створюють точки невизначеності і відчуття майбутнього, яке не під контролем, з одного боку. З іншого боку, демократичний світ, да, який стоїть принципи свободи, права громадянина, верховенство права. І от вони, ці борються за правила гри, а ці борються за те, щоб сильні диктували умови слабким. Хтось за закони, хтось за поняття, да? Ну, так, так. Дуже нагадує гопника на вулиці, щоб просто зрозуміти пересічному глядачу. От це десь ми бачимо Російська Федерація і НКО.
Пане Романе, якщо згадувати оцю власне пропозицію від Расмусена про те, що Україна може вступити в альянс, але частково без територій, які зараз окуповані під час війни Російською Федерацією, мені просто коли вперше прочитали цю цитату, згадалося те, що насправді ж Расмусен ще під час свого голосування дуже скептично ставився щодо членства України в альянсі. І тут такий поворот. Чи він сам дійшов до цієї ідеї? Чи, можливо, йому цю ідею хтось підказав? І тоді постає питання, навіщо? Ну, наскільки я розумію, йде мова не про вступ частини України в НАТО. Вступ відбувається держави в міжнародно визнаних. Так, пане Романе, і це ми мовчимо про те, що сам Расмусен порушує свою пропозицію, власне, сам статут організації, яку колись очолював. Угу. Так, ну там ідея полягає в тому, щоб гарантії за статтею 5 поширювалися лише на територію України, яка контролюється українським урядом, і не поширювалися на тимчасово окуповані території України. Це дуже складно виписати. От відверто, навіть з юридичної точки зору прописати, ну, як ми випишемо цю от лінію зіткнення, по якій буде проходити оця от межа, на якій діє стаття 5, на якій не діє стаття 5. В теорії, ну, це, знаєте, такий дуже креативний підхід до міжнародно-правових зобов'язань. Мені здається, що держави не підуть на це. Расмусен цією пропозицією хоче запропонувати хоча б щось, хоча б якесь вирішення для того, щоб завершити оцю от активну фазу бойових дій на території України, як то кажуть, зупинити війну, а далі вже сідати, домовлятися, визначати, як співіснувати в нових геополітичних умовах. Так, тому що ця пропозиція закріплює те, що одна суверенна держава може здійснити акт агресії проти іншої суверенної держави, захопити частину її території і визнати цю територію своєю. Так, ну це страшний сон абсолютно для всіх юристів, міжнародників і сучасних геополітиків, тому що сила тоді в нас знову стає визначальною. І, в принципі, ну, ми про це могли домовитися так на початку березня 2022 року, на початку квітня 2022 року. І тоді не зрозуміло, навіщо весь оцей збройний конфлікт тривав. З іншого боку, ми маємо теж розуміти, що НАТО засновано на основі міжнародного договору. Так, ми бачимо, що велика кількість міжнародних договорів сьогодні порушується. І саме по собі членство в НАТО, воно ж не означає, що тут завтра з'являться американські військові. Ні, це право Сполучених Штатів Америки діяти у відповідь на агресію проти України, яка є державою-членкиною НАТО. Якщо нам вдасться прописати, що Сполучені Штати Америки, Сполучене Королівство, не знаю, Республіка Польща так матимуть право діяти у відповідь на агресію Російської Федерації без членства в НАТО, то чому ні? Інше питання, що якщо в нас вже є працюючий механізм, ну, ми не знаємо, наскільки він працює, так, тому що стаття 5 ж вона жодного разу не була активована, тому тут теж питання, наскільки це діючий механізм. Але якщо вже є механізм, то навіщо створювати ще один чи ще певну кількість нових механізмів з такою ж процедурою? Угу. І от наскільки підуть ті самі Сполучені Штати Америки, Сполучене Королівство, так? Наскільки вони зможуть продати це своїм виборцям, що американський військовий може поїхати в Україну воювати з Російською Федерацією? Тому з точки зору міжнародного права не проблема виписати такий договір. З точки зору міжнародного права не проблема вимагати дотримання цього міжнародного договору. Але з політичної точки зору, як отримати згоду інших держав
на дотримання цього міжнародного договору. Бо бачите, тут же ж можна довго сперечатися, а що таке агресія? А чи була агресія? А в яких межах ця агресія відбувалася? Тому тут багато питань. Звичайно, що ми маємо собі ставити за мету членство в НАТО, тому що ну немає нічого кращого так в сучасному світі, що могло б гарантувати нашу безпеку. Але якщо нам вдасться створити щось краще, так і інші держави на це підуть, то це також буде чудовий результат, і ми зможемо відчувати себе в безпеці. Наскільки це можливо взагалі, от в умовах нинішнього ставлення? Почули вас, пане Романе. Роман Єделєв, юрист-міжнародник, доцент кафедри міжнародного права Київського національного університету, був з нами. Вдячні вам за вашу експертну думку. Пане Руслане, а як ви вважаєте, ідея нейтральної України, вона повністю вже зникла? От нещодавно Давид Рахамія, так, він говорив про те, що Росія на початку війни, вона казала, давайте, мовляв, ви підпишете юридичний документ, який буде зобов'язувати вас мати нейтральний статус і надалі, і, мовляв, ми припинимо бойові дії. Рахамія, звісно, тоді сказав, що віри, мовляв, росіянам немає, і в нас немає жодних гарантій, не буде жодних гарантій, що Росія в якийсь час просто не перейде до нової хвилі наступу. Так само один з найвпливовіших геополітичних стратегів Сполучених Штатів Генрі Кіссінджер теж змінив свою думку. Вже у свої 100 років так, він вирішив, що я хоча раніше виступав проти вступу України до Північно-Атлантичного альянсу, тепер каже, що ідея нейтральної України, вона тепер повністю неефективна, вона зникла. Чи зникла вона? Вона зникла, тому що ідея нейтральної України – це була умовний контекст, при якому тут не було б ескалації. Ескалація відбулась. Тобто можливості повернутися до нейтрального статусу немає, тому що це не гарантує нам безпеку. Це говорить про те, що якщо сьогодні ми підемо на поступки на російських умовах, це буде питання часу, коли ми отримаємо наступну агресію в форматі як Перша-Друга Чеченська війна. По причині простій, якщо вони в результаті агресії отримали територіальні здобутки, то питання, навіщо їм зупинятися? Їм піде просто задача взяти паузу, набути нової ресурсної спроможності, підготувати нову техніку, мобілізувати новий потенціал і знову новою хвилею напасти, коли Україна на те не буде розраховувати. Ми це розуміємо. А ключові гравці у Північно-Атлантичному альянсі це розуміють? Я переконаний, що якщо Генрі Кіссінджер заговорив вже про те, що він змінює позицію публічно, це говорить про те, що він ретранслює певні думки стейкхолдерів, які з ним стоять. Я не думаю, що він ретранслює особисту позицію. Він як колишній дипломат, представник еліти Сполучених Штатів, однозначно взаємодіє з ними і ретранслює колективну, я думаю, думку і позицію. Всі зрозуміли, що питання нейтральності точно не стоїть, питання лише в форматі, в якому можна було б гарантувати безпеку. І тут питання сценарію. Там пан Рахамія говорив про Північно-Південну Корею. Я вважаю, що це не дуже доречний приклад. Я би говорив про ті сценарії, які були успішними. Ми там Західну Німеччину, питання сценарію Хорватії, питання Нагірного Карабаху, який останній фактично з конфліктів нарешті вичерпався, 30 років територія перебувала під фактичною окупацією. І ми розуміємо, що якщо на момент Н певна країна не має достатнього ресурсу, щоб вирішити конфлікт на свою користь з тією ціною, яку вона готова заплатити, то вона бере паузу на те, щоб набути собі спроможності. Ми бачили, що, наприклад, Східна і Західна Німеччина, це відбулось в одну ніч без жодного пострілу. Створилися умови, коли сторона-покровитель Східної Німеччини не була в змозі далі підтримувати режим правлячий. В Хорватії була інший сценарій, набули спроможності в силовий метод зачистити і повернути свою територію. І в момент, чи вони зійшли, залишили кілька населених пунктів, сказали, тепер давайте, хай ООН розбирається, давайте розмовляти по цим двом селам, які там є. А Нагірний Карабах, всі ми бачили з нещодавних новин, свіжі, я думаю, глядачі добре самі пам'ятають, як там все вирішилось також. Коли фактично Азербайджан набув спроможність при підтримці Туреччини, в той час, коли Російська Федерація не в змозі була підтримувати Вірменію, оскільки була зайнята всіма силами в Україні, Азербайджан скористався ситуацією, вирішив конфлікт, який давно не був спроможний вирішити. Тут питання якраз стоїть, дискусія, думаю, Расмусен поставив це питання, якраз поговорити. Дивіться, ви визнаєте, що наразі у вас недостатньо ресурсів. От сьогодні ви готові достати ці ресурси? От ви, коли ви зможете мати ці ресурси? За яких умов?
для того, щоб ми не як діти, які хочуть цукерку, тупали ногами, вимагали цю цукерку, розуміли, чи в нас є зараз, чи ми заробили зараз на ту цукерку. Коли ми зможемо до якого моменту її заробити на цю цукерку? Чи ми розуміємо, що у нас мають бути інші видатки, покривати наші інші обов'язкові платежі? І ну, те, що я бачу з боку республіканців, які комунікують, вони всіляко говорять про самозарадність. І ті звернення, яке було до Білого Дому, я думаю, в результаті чого і з'явилася колонка головнокомандувача Валерія Залужного, про те, а як же ж ця допомога, яку ми нам пропонують знов надати, як вона вплине на успішне досягнення цілі? Що є успіхом цим? Що гарантує досягнення? Яким чином? Чи у вас є бізнес-план? От коли сьогодні, нещодавно приїжджала спецпредставник по відновленню Білого Дому, власне, вона натякала, якщо, наприклад, нема допомоги, як ви будете залучати ресурси? Не з огляду на те, що ми будемо продовжувати більше просити, а як ми вийдемо на момент самозарадності, коли ми почнемо закривати свої дохідну частину бюджету самотужки. Я думаю, що це все не перші такі натяки, які є прямою розмовою, як українська влада забезпечить спроможність долати виклики. І як тільки ми будемо мати власний план, з яким можна говорити з західними партнерами, тоді можна домовлятися про різні формати. Тому що той чи інший сценарій – це частина тої чи іншої стратегії. У нас має бути якась власна стратегія, яку розділяють західні партнери, і тоді, коли в нас однаково розуміння цілі, однаково розуміння стратегії, однаково розуміння ресурсів, тоді можна домовлятися, хто, коли і як ці ресурси забезпечує. Пане Руслане, у нас дуже мало часу, лишилось буквально там 1,5-2 хвилинки. А чи реальний сценарій, коли Україна сама очолює безпековий альянс, хай меншого формату, стає амбасадором нового утворення, він можливий? Ну, давайте згадаємо стратегію малих альянсів, яку пан Дмитро Кулеба пропагував і намагався вибудовувати перед вторгненням. Ми пам'ятаємо Україна, Польща, Литва, Україна, Польща, Британія. Це були кроки, вони, правда, були більш політичні. Питання, чи готовий хтось з інших країн взяти на себе ризик спільно пліч-о-пліч стояти проти спільного ворога? Я думаю, відповідь на це питання дасть нам розуміння, чи зможемо ми мати такий варіант чи ні. Щойно з'явиться ще хтось, хто готовий відважитися боротися проти спільного зла, я думаю, тоді потенційно Україна могла бути лідером такого утворення. Ну, в Україні цієї відваги достатньо? Ну, в нас достатньо, ми її стверджуємо щодня на лінії фронту. Тут питання, чи готові інші. Ну, навіть ми говоримо не про політиків, а ми ж розуміємо, що таке рішення має бути ухвалено лише за підтримки народу. Ну, звичайно. Населення. Демократія – це завжди про те, чи суспільство розділяє цю позицію, чи ні. Це передусім. Руслан Рохов, політехнолог, був сьогодні у нас в студії. Так, вперше ми надзвичайно дякуємо. Вдячні, що на ви до нас завітали. На цій філософській ноті сьогодні будемо завершувати, ставити три крапки. Утім, до цієї теми, певно, що будемо повертатися. Ну, а наостанок, друзі, поговоримо про те, де можна провести свій зимовий сезон, свої канікули, відпочинок. Розуміємо, що навіть попри війну і наші військовослужбовці повертаються у відпустки, і взагалі родини воз'єднуються на новорічні свята. Де саме можна витратити, якщо є що? Якщо є що витрачати. Поговор, а якщо немає, то так. Де ж і я б сказала, якщо є сили на відпочинок. Так. Про це будемо говорити далі. Отже, українці продовжують подорожувати навіть попри війну, обирають тури своєю країною. Принаймні, це підтверджує онлайн-опитування Державного агентства розвитку туризму. Готові подорожувати майже половина українців, а от лише трохи більше 20% уникають поїздок. Співвітчизники бояться можливої небезпеки. У масштабному опитуванні DART та проєкту UNICEF EUREPORT UKRAINE взяли участь 5 тисяч людей віком від 14 до 34 років. Від початку війни із туристичною метою подорожували країною майже половина опитаних – 45%. Понад чверть їздили регіонами країни 1-2 рази. Ну, а понад 10%, 12 точніше, 3-5 разів. І понад 5 разів подорожували Україною лише 7% учасників опитування. Наговорили багато цифр. Про них і про їх тлумачення розпитаємо Мар'яну Олеськів, голову Державного агентства розвитку туризму. Вона як ніхто знає, які туристичні напрямки в Україні найбільш популярні цього року серед відпочивальників в зимовий період, попри війну. Пані Мар'яно, будь ласка, вітаємо вас. Власне, українці мандрують, звісно, в найбільш популярні локації. Це Західна Україна, захід нашої країни, Карпатський регіон в першу чергу. Але багато протягом і війни, і ковіду відкрили для себе і інші куточки нашої країни, тому що в нас фактично в кожній області
Є дуже гарні місця, які можна відвідати. Є і готельна інфраструктура, садиби, де можна зупинитись. Тому, звісно, що зима вона поведе і манитиме українців саме на гірськолижні курорти. Але, крім цього, власне, такими цікавими місцями для відпочинку є також наші курорти. Це там, де є водичка, де є санаторії, де можна підлікуватись, відновити своє здоров'я. Також є там і спа-готелі, і басейні комплекси. Це все дозволяє взимку трішки погрітися в теплі. Але і поїздки в наші міста, тобто такий міський відпочинок. Будемо сподіватися, що цього року відкриються і різдвяні містечка, і інші такі атракції, які дозволять українцям відчути все-таки попри війну, особливо нашим дітям, Різдво, новорічні свята. Тому такі поїздки, вони також є досить цікавими до міст України. Угу. Пані Мар'яно, а чи є у вас інформація щодо того, хто частіше відпочиває? Жінки з дітьми, підозрюю. Трохи менше старше покоління і, вочевидь, найменше це чоловіки, бо, зрозуміло, війна в Україні. Так, власне, багато жінок з дітьми, а також сім'ями, в принципі, їздять в Карпатський регіон. Я була у робочій поїздці в Карпатах десь під час дитячих канікул. Дуже багато сімей, власне, відпочивали в регіоні на канікулах самі. Тобто, в принципі, українці відпочивають, навіть попри війну, знаходять для цього час. Щодо кремних. Перезавантаження для того, щоб все-таки зберігати цей моральний дух і працездатність, перепочинок, відпочинок, він важливий. А відпочиваючи в Україні, ми підтримуємо нашу економіку. Так, саме так. Згодом. Пані Мар'яно, ну а от щодо підтримки фінансової нашої країни з боку українців, які відпочивають, чи відчувається зростання цін на відпочинок? Оскільки можемо розглянути кілька варіантів, скільки може стати варіант для родини, скажімо, у скільки? Ну, там, з трьох, наприклад, людей. Можемо якийсь такий середній варіант, наприклад, там, на заході країни, якщо хочеться, наприклад, покататися Назвам на лижах. Його бюджетним, правда? Ну, так, так. Ми говоримо лише всередині країни, виключно, звісно. Так. Або на інші напрямки. От, можливо, про ці варіанти. Розкажіть, будь ласка. Ну, наприклад, на Вінниччині, я нещодавно теж була в поїздці одній, то готельний номер коштував там 500 гривень в Тульчині, класний, гарний сніданок з дуже такої домашньої їжі 100 гривень. Так? Тобто ми розуміємо, що десь таку 1000 гривень в день на одну людину повноцінно можна і поїсти, і відвідати якісь музеї, і атракції. Але якщо ми говоримо вже про такий більш дорожчий відпочинок, то є номери такі для сім'ї по 2-3 тисячі гривень зі сніданком на заході нашої країни. Звісно, є і дорожчі. Все дуже залежить, але в Україні дійсно можна знайти відпочинок на будь-який гаманець. А які унікальні події заплановані на зимовий період в Україні? Чим будуть дивувати українців? Що привертатиме увагу туристів попри війну? Я думаю, що точно це будуть святкування наші традиційні Різдва, особливо в сільських регіонах, тому що це ті традиції, які ми зберігаємо століттями, і вони стають все більш цікавими для, власне, туристів. Наприклад, святкування Великодня в Криворівні привабило на Франківщині дуже велику кількість гостей і туристів. Маланка в Чернівецькій області – це теж таке цікаве свято, яке відвідує дуже багато туристів. У Львові, в Тернополі, я впевнена, що в містах будуть відбуватися різдвяні святкування. По решті подій дійсно важко планувати, що буде, оскільки в нас, знову ж таки, в країні війна, ми не розуміємо, яка буде ситуація ще з енергетикою. Але, так як я говорила раніше, наші все одно місцева влада намагається зробити якесь те мінімальне відчуття свята для нас і збереження наших традицій, тому що українці, навіть коли були заборони колядувати, святкувати Різдво, знаходили можливості і варіанти, як це робити, то і зараз це також для нас важливо, бо це наша культура, її потрібно зберігати, примножувати, розвивати. Розуміємо, що певні безпекові виклики стали перед турагенціями, перед тими, хто запрошує до себе туристів. А скажімо так, які кроки робить, можливо, і влада, і центральна, місцева, самі турагенції для того, щоб ну максимально, наскільки це можливо, забезпечити безпеку для відпочиваючих? Ну, власне, якщо це туристичні поїздки з агентствами, туроператорами, то вони з'ясовують всі заборони, які існують в регіоні до цього, з місцевою владою, ДСНС.
Це в основному походи в ліси і інші такі походи. Але зараз зима, то люди менше будуть ходити в ліс, якщо будуть це гірськолижні курорти, де відповідно це дозволено. І все ж таки питання безпеки теж не можна забувати щодо звичайних походів в гори взимку, бо є різні обвали снігу, люди губляться, тому це теж важливо робити з провідником, повідомляти ДСНС про свій похід, брати, завантажувати відповідні додатки, які дозволяють відстежувати такого туриста в горах. Але, ну і звісно, ми маємо, на жаль, найбільшу загрозу – це атаки Росії повітряні дронами, ракетами. Тому укриття потрібно все-таки шукати, іти, незважаючи в якому регіоні ми є. Розуміємо, що в частині областей такі тривоги рідші і загрози рідше відбуваються, але не потрібно їх ігнорувати, бо, як ми бачимо, відбутися може будь-куди цей приліт, і навіть в такі місця, які інколи здаються зовсім безпечними. Пані Мар'яно, ви згадали обстріли. Зрозуміло, що якщо обстріли йдуть по критичній інфраструктурі, то зникають світло, може зникати вода, зникає опалення. І не лише в домівках, але й в готельних номерах, в садибах. Як українські туроператори подбали про те, щоб гостям, попри російську агресію, було комфортно? За минулий зимовий сезон, осінньо-зимовий, фактично всі місця туристичні, вони підготувались до цього і мають генератори, і альтернативні джерела живлення, води. Тому тут з цим буде проблем менше цього року вже, тому що ми готові вже, якщо наш ворог не придумає чогось ще нового, то я думаю, що ми будемо готові цю зиму пережити, як і минулу. Стосовно готелів, які мають зірки і категоризовані офіційно державою, то вони зобов'язані мати усі альтернативні запаси води, живлення, генератори і будуть функціонувати попри будь-які зовнішні обставини. Ну, якщо ми говоримо про підтримку внутрішнього туризму, розуміємо, що через війну, звісно, погіршилася ситуація в туристичних агенцій, зокрема, може, якось держава їх підтримує. Скажімо, як вони адаптувалися за ці от майже два роки вже війни? Наскільки руйнівним був цей удар по бізнесу? Чи вже оговтуються більш-менш люди, які займалися цією галуззю? Звісно, що удар був досить сильним. Галузь така також стійка, тому що багато в нас криз було різних протягом останніх років. І ковідна, і до того економічні такі кризи, які впливали. Сьогодні багато виїзних туроператорів перебазувались в інші країни, відкрили офіси в інших країнах, відкрили для себе ринки. А внутрішні туроператори, вони зменшили потужність. Багато з них займаються також і іншим видом бізнесу, але продовжують тримати людей на роботі і здійснювати поїздки. Це не є вже таким бізнесом, який був прибутковим, але важливо не втратити людей, тому що коли люди йдуть з галузі, дуже важко навчити нових, це гідів, людей, які супроводжують, і інших фахівців. Щодо готельної галузі, то дуже сильно залежить від регіону. На заході нашої країни, в принципі, вона працює активно, нові готелі відкриваються. Якщо ми говоримо про південь, то частина, на жаль, зруйнована, окупована, і нам потрібно буде ще багато десятків, напевно, років, щоб повністю відновити туризм на півдні, включно з розмінуванням та відбудовою. Пані Мар'яно, зрозуміло, що через війну багато фахівців, серед яких найбільше жінок, вони виїхали за кордон. Чи відчуває зараз брак і наскільки бракує фахівців яких саме сфер туристичному бізнесу? Можливо, це буде насправді підказкою для тих, хто зараз обирає або новий фах, або обирає те, куди піде навчатись наступного року? Бракує фактично майже всього персоналу, завжди, особливо фахового, особливо людей з досвідом. Це і кухарі, і адміністратори в готелі, і інший персонал. Тобто сьогодні насправді пропозиції роботи є, але ми маємо тут дещо таку інколи несумісність
коли випускають наші навчальні заклади фахівців, то бізнес має дещо інші до них вимоги. І, власне, над цим ми також зараз працюємо, створюючи такий проект «Інститут гостинності», де ми зможемо поєднати потреби бізнесу, можливості наших навчальних закладів і дійсно готувати і швидко готувати фахівців для нашої галузі. Зокрема, після нашої перемоги це туризм стане одним з дуже важливих для нас елементів нашої економіки, і багато людей зі всього світу будуть мати бажання, і ми над цим зараз працюємо, поїхати до України. І, власне, люди, які будуть їх обслуговувати, які будуть їх приймати, це є ключем до успіху того, щоб Україна залишила найкращі враження, нас рекомендували відвідати своїм друзям, і ми маємо бути до цього готовими. Дякую, пані Мар'яна. Мар'яна Леськів, голова Державного агентства розвитку туризму, розповідала про те, яким буде зимовий відпочинковий період в Україні, до чого готуватися. Дякую вам, пані Мар'яно. Ну, насправді, друзі, навіть на відпочинку, святкуючи за у родинному колі, за столом, пам'ятайте, завдяки кому це все вдається і завдяки кому це можливо. Звісно, я про наших захисників, яким ми дякуємо просто зараз за те, що могли останню годину бути з вами. Дякуємо вам. Дякуємо дуже. А з вами були Олексій Гоман, Катерина Деркач. Дякуємо вам за довіру. Бувайте.